Детальніше про наші аграрні перспективи поговоримо далі з Олексієм Новохватьком, фермером, українським фермером. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пане Олексію, ну от, власне, хто би міг подумати, що ми будемо їсти не херсонські кавуни, а кавуни з Прикарпаття. І от, ну, от як ми побачили в сюжеті, деякі фермери, і малі, і велике господарство, переформатувалися, почали робити і висаджувати щось інше, те, що вони раніше не висаджували. А як взагалі от війна вплинула на аграрний сектор? Можете нам сказати? Звичайно, що війна вплинула негативно. В першу чергу це позначилося на цінах на готову продукцію, а також великою мірою на ціну ресурсів, особливо на ціну добрива. А зміна в посівних площах на користь культур, які ніколи не вирощувалися, спричинена по більшості тим, що традиційні культури перестали приносити прибуток, або цей прибуток став зовсім незначним. Таким чином фермери шукають можливості вижити. А вам довелося змінювати от посівну культуру? Так, цього року я посіяв гірчицю, яку не сіяв, мабуть, років 10. Сподіваюся, що хоч на неї буде яка-небудь ціна. Останнім часом всі говорять про здорожчання палива. А як взагалі от пальне впливає на роботу аграрного сектора? Звичайно, що любе здорожчання впливає негативно на економіку підприємства, в тому числі аграрного. Але справа в тім, що паливо саме по собі знаходиться на третьому, четвертому, а то й далі місці як складова собівартості. Отже, більший вплив має ціна добрив, вартість оренди, а паливо, звичайно, впливає, але невеликою мірою. Крім того, ті, хто практикують новотільний обробіток ґрунту, тобто без оранки, в тих витрати палива взагалі не перевищує 20 літрів на гектар. Для них це взагалі невеликий вплив має. Тобто підняття ціни на бензин і дизель, ну, не вплинуть на ціноутворення в цьому році продукції? Ну, знаєте, на ціноутворення впливає не вартість палива, а швидше експорт сільгосппродукції за кордон. Так, наприклад, обмеження в експорті зернових, те саме блокування Чорного моря піратами з Росії. Оце основний фактор, який впливає на ціни. Економіка турбує виробників, але вона не турбує там керівництво держави чи щось таке, принаймні не тою мірою, що необхідно. Таким чином ці проблеми лишилися нам, виробникам, фермерам. І ми намагаємося в силу наших здібностей, кожен сам по собі, їх вирішити. Ви вже згадали блокаду росіянами цього зернового коридору. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Ну, наскільки мені відомо, то по-перше, з терористами не домовляються ніде, тому що в цьому нема жодного сенсу. Ми з ними домовилися якимось чином, хоч ціну це по великому рахунку не підняло і ніяк не вплинуло. А взагалі-то, наскільки мені відомо, морське право, воно давнє і воно дуже жорстке і дуже зарегульоване. Якщо країна веде себе як терорист, як пірат, то, мабуть, вплив на неї також має бути відповідний. Наскільки мені відомо, то піратські судна у всьому світі просто топлять. Отже, необхідно очистити Чорне море від російських так званих кораблів. Ну, потроху ЗСУ цим займається, але повинно за це братися світове співтовариство. Це перший етап. По-друге, необхідно заборонити швартування, розгрузку і будь-яке обслуговування російських суден в будь-якому порті світу, де це тільки можливо. І таким чином обрізати можливість реалізації палива, добрив і таке інше. Лише це матиме достатній істотний вплив на Росію. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для всієї країни. Дякую вам. До побачення. Нагадаю, це був Олексій Новохатько, український фермер.